Іван Дряшко працює на посаді директора Воловецького районного центру зайнятості уже майже 8 років. Чоловік каже, протягом цього періоду рівень безробіття у їхньому районі значно знизився. Тепер люди хочуть працювати на Закарпатті. Раніше ж усі масово виїжджали на заробітки. Поза як Воловеччина, гірський район, роботи практично не було. Якщо на початку року, цього року, у нас було безробітних 650, ну, 650 до 700 коливалося, бо це не може бути стабільна цифра. Одні люди приходять, реєструються, інші знімаються, йдуть на роботу, працевлаштовуються. Така робота наша – працевлаштовувати. Люди звертаються з метою пошуку роботи. Ми стараємося знайти роботу людям. Ну, зрозуміло, що не від нас все залежить, оскільки залежить від економічного стану району. Директор центру каже, за цей рік кількість безробітних знизилася до 200 чоловік у цілому районі. Наразі це хороший результат. Більшість з них тепер намагаються офіційно працевлаштуватися. Центр зайнятості співпрацює із різними підприємствами не тільки у районі, а й поза його межами. Іван Дряшко каже, вони навіть мають програми навчання для безробітних. Є відповідні договори з... на дистанційне навчання безробітних наших, тільки щоб хотіли безробітні. Йде мова про здобуття скажімо, професій, навіть вивчення іноземних мов, скажімо, дистанційно. Якщо статистичні дані, значить 300, скільки там, 20 або 340 людей, якщо статистичні дані. А якщо люди, які звертаються, то їх у 2, а то й 3 рази більше. Орися Кочан каже, особливих складнощів у роботі із людьми у них не виникає. Складності в роботі немає щодо обслуговування клієнтів, а тільки складності є з необ'єктивних причин, оскільки район Воловецький відомо у межах області усім, що робочих місць у нас надто мало. Люди змушені виїжджати за межі району, за межі області, і складності лише в цьому. Директор центру каже, якщо їхні установи виконуватимуть роботу якісно, то ситуацію із безробіттям у нашій області можна змінити на краще. Проте багато залежить і від самих людей, і від бажання підприємців створювати робочі місця.